Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі близько нуля. Надалі, до кінця року, прогнозуємо невеликі та помірні опади. Вночі переважатиме сніг та мокрий сніг. Вдень – мокрий сніг з дощем. Температура повітря утримається близько нуля градусів, але вночі відхилення буде в невеликий мінус, а вдень – в невеликий плюс.